Частину дамби протяжністю майже 2 кілометри у селі Вільхівка на Іршавщині відремонтували. З передбачених проєктом 13 мільйонів гривень освоєно 5. Реконструкція берегоукріплення почалась у жовтні після протестів місцевих жителів. Наразі провели підсипку, встановили бетонні опори, повністю зробили два польдери, осушили і обробили низовинні ділянки берега. Роботи виконує підприємство-підрядник «Виноградівська пересувна механізована колона». Там кажуть, повністю дамбу в експлуатацію мають здати у грудні наступного року. Люди ж сподіваються, що роботи, які проводяться на річці Боржава, захистять село від повеней, які тут виникають іноді й двічі на рік. Тепер дамбу будують, або хто знає, як буде. Будемо бачити, коли буде вода. Добре, що щось роблять. Є тут то якісь закони для всіх, та не будуть для всіх. Ну, зняли верхній слой, ті дерева, щоб вони ростали, і завезли глиною. З того боку канал викопали, дамбу гарно зробили. Навіть той рів, що перед дамбою від річки, навіть там скільки вода буде. І прочистили русло річки. Теж дуже добре зробили. Вже вода так не буде, знаєте, розливатися на нас, а піде руслом. Ми зробили дамбу номер 1, тепер приступаємо до дамби номер 2. Ну, вона довга, дамба номер 2, вона йде аж до Джублика. То вона там ще на слідуючий рік робити. Ну, і там по просьбі голови дали на коригування, що й буде дамба номер 3, щоб до болотного ту частину захистити села. Рік тому потужний паводок зруйнував частину Вільхівської дамби. У воді опинились понад 200 хат. Люди човнами вибирались із затоплених будинків і впродовж року самотужки відновлювали пошкоджене стихією майно.